преддверии новогодних праздников во Дворце Украина проходит множество торжественных мероприятий. Итак, представьте, этих людей тоже пригласили в гримерки Виталия и Светланы Белоножко. Чи ж, Віталіка, нам нічого не буде за те, що ми у Потапа і Насті ці хутряні шуби стирили? Не страшно стирити в людей, які самі все тирять. Який документ? Так, слухаю. Що? Райдер? Який ще Райдер? То, мабуть, Дарт. Дарт Райдер. Звідки вони дізналися, що ми голосували за інтернет-партію? Ні, не знаємо таких все. Чуєш? А райдер це не те, коли артист замовляє собі все, що хоче. Що, прям все? Все-все. Так, алло, нам, будь ласка, пляшечку газованої води. Дві пляшечки. Дві пляшечки газованої води і зарядку на Алкатель. Так-так, саме Алкатель, ага. Ну що там? Алло, алло. Шукаю. Знаєш, сьогодні дуже важливе свято. Нам потрібно підготуватися, і нам потрібен танцівник. То що, може позвонимо Владу Яміч чи Дімі Каляденко? Та ні, це все не те. Нам потрібна людина, яка вже 24 роки з нами виступає. Давай, Віталік, об'являй його. Народний артист України, переможець конкурсу релігіозного танцю «Встань і йди отсюда», переможець конкурсу неожиданного циганського танцю «Шухер хазяєва» йду. Лауреат ежегодного конкурсу по хіп-хоп контемпу. Можна мені ще одну таблеточку? А також учасник шоу «Танцюють все ж таки не всі» Орест Туркевич. Так, добре, давай пройдемося по нашому репертуару. Перша пісня у нас лірична. Рядіми, ходіть до нас, уже поламати. Стоп, стоп. Тепер молодіжна. Ми обої, ой, ми єдині. Так, зачекай, зачекай, зачекай. Тобі не здається, що за 24 роки можна вже було якісь нові рухи вигадати? А вам не здається, що за 24 роки ви хоча б одну пісню могли нам написати? Так, давай будемо репетируватись, давай вже все. Світланко, а давай наші пісні по-сучасному заспіваємо. Це неможливо. Давай краще сучасні пісні по-нашому заспіваємо. Давай. Коліно болить. А ця пісня для тебе, Світланко, лірична. Камікан та Саро, сітка Чочі, Йоча, обі ум на умі, амідам Йоча, намікум на сірі, амікабі йоча, на місі, на мірі, сінка чочі йоча, і всі разом. Опа! Гангнам стайл. Сексі лейді! Опа! Сексі лейді! Опа! Гангнам стайл. Потап і Настя тут? Так, да, да, це ми. Воно йде сюди, воно забере руку. Опять ви, уйдіть, щоб я вас тут не бачила ніколи. Ось ці білоножки, кожний год приходять, скільки можна. Ребята, йдіть все сюди, ребята. На самом деле, не важно, какой праздник, европейский или нет. Ведь есть такие вещи, которые для любого человека, даже самый обычный день, сделают праздником. Карточку, 100 гривен прислали. Класс, вся степуха пришла. Когда препод на парень,
словами. Ну хоть что-то греет на том ВДНХ. Когда стеклового подъезда ты нашел себе работу. Мама, бармен — это тоже профессия. Когда никуда не спешишь, рано утром в субботу. Спасибо, Леонид Васильевич. Когда зашел в Решетон, а там очереди нету. Конечно, сегодня же выходной. Когда пришел домой, а там ждет теплый ужин. Ну да, у нее в Инстаграме. Когда ты сидишь с парнем, и слов вам не нужно. Конечно, он же Ахмед и так ничего не поймет. Ярик, хватит! Ну неужели ты не можешь просто порадоваться всем этим вещам? Не. Хорошо, что тогда для тебя праздник? Когда в актовом зале все соберем опять, зритель разбьется и дышку поставит пять. Подарки, это все пустяк. Мы рады лишь, когда ты улыбнешься просто так. С вами была команда КВН «Олег Вояж». Спасибо. Йоджи.